Голкіпер львівської галичанки Марія Гладун цього разу на трибунах. Прийшла підтримати колег-хлопців та набратися досвіду. Мені цікаво подивитися, кстати, гравці чоловічої команди, вратарі саме. У них зовсім інший стиль, більш цікавіше кидки і більше ритм гри, більш цікавіше. Господарі розпочинають доволі непогано. І перших хвилин 10 гідно дають бій за ТРУ, не дозволяючи супернику піти у відрив. Однак після 6-го забитого м'яча запоріжани невпинно нарощують перевагу. Львів'яни припускаються зайвих помилок, а гості їм не пробачають. Ми виходили на гру, знаючи, що суперник слабший за нас. Розраховували на те, щоб відірватися і просто грати в своє задоволення. Чорнобілі того дня таки отримують багато задоволення. Вони блискуче відпрацьовують у захисті, дозволяючи своїм візаві вразити ворота лише 9 разів. Натомість в активі ЗТРу аж 24 очки. Так і завершується перший тайм. Ми знали, що такий буде ісход, але ми питалися показати цю гру, яку ми вміємо. Ця команда на більш вищому рівні, ніж ми. Ми молодіжна команда, у нас половина команда по 17 років, нас зібрали. Після перерви наші гандболісти знову намагаються чинити опір. Однак вистачає їх ненадовго. Запоріжани ловлять справжній кураж. Свій гандикап рахують вже десятками пунктів. Підопічні Валерія Мельника мають шанс хоча б поставити гарну крапку. Однак м'яч влучає у стійку. 18-42 – результат матчу. У нас попереду ігри Балтійської ліги. Дуже важливі, тому тренер дав чітку установку прогнати всі комбінації, зігратися у захисті. І в основному грати не на переходах, а на стаціонарі. В принципі, суперник трохи швидше побіг у другому таймі у порівнянні з попередньою грою. Та загалом нічим не здивував. Відтак львівська команда залишається із нулями та на самісінькому дні турнірної таблиці. Наразі ми показали ту гру, на яку ми готові однозначно. Тут проблема в тому, що два хлопці нас травмовані, вилетіли зі складу, і ми зараз шукаємо певні варіанти. Десь не вистачає виконавця, десь виконавці не виконують те, що вимагається від них. Але поки що шукаємо. Зачепитися за очки хлопці спробують наступного тижня у дуелях із Шахтар-академією. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.